Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Це відео, навіть більше скажу, цей відеофільм я хочу присвятити своєму будівництву господарського навісу у мене в дворі, буквально перед будинком дачним. Я побудував на місці розваленого старого, я б сказав, навісу, да, але ж він уже такий був старенький, в такому стані, що ось-ось вже би рухнув. Все дуже поступово і пошагово я розкажу в цьому відео. Тут заздалегідь, вибачаюсь, тут буде і трошки іншого матеріалу. Я не став ретельно так вже монтувати, вирізати. Я просто підібрав, зробив такий підбір матеріалу, все, що стосується мого навісу. Отже, господарський навіс побудований у мене в дворі, буквально в декількох метрах від головного дачного будинку. Розміри навісу: довжина 4,20, глибина його получається 2,15, ну і висота внутрішнього простору, висота 2,15, а висота верхнього краю даху, якщо брати по шиферу вже зверху, то майже 2,35. Тобто цей новий навіс получився по площі своєї, корисній площі і об'єму, в 2,5-3 рази, як мінімум, більше, об'ємніше, ніж той старенький, маленький, що був ще був в минулому році. А в цьому році десь за 2-2,5 місяця, чому так довго? Тому що і проблеми із матеріалом були, і з часом. І навіть така проблема з часом, що я ж там не живу на дачі. Я приїжджаю, попрацював і уїхав. Тобто ще в такому плані було. Ночовки бувають там у мене, звісно, але дуже рідко, коли я запасаюсь продуктами, матеріалом і можу 2-3 дня працювати. І ще ось цей фактор також вплинув. Але ж, не дивлячись на всі складнощі і труднощі, я навіс побудував. Всю мою родину він влаштовує, всім сподобалось. Дуже корисний навіс, який допоміг мені звільнити з першого поверху, навіть трішечки із другого поверху, який в будинку, в основному дачному будинку, у мене ще в стані будівництва, внутрішніх відділок, внутрішніх робіт. Тому я вважаю, це дуже важлива була така подія у мене, оце будівництво цього навісу. Вибачаю за такий затяжний вступ, але воно того стоїть, друзі. Отже, а зараз дивимося сам цей фільм, нарізку декількох відео процесу самого будівництва мого господарського навісу. Відмічайте вподобайками, або ж, якщо не сподобається, антивподобайками. Пишіть коментарі, що я зробив так, що не так, де б можна було б щось поміняти, додати. Взагалі, може, щось я зайве зробив, перестрахувався. Мені дуже важлива ваша думка. Пишіть, друзі. Ну і дивимося сам фільм. Поїхали.
Друзі, вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. Хто ще не підписаний, підписуємося, жмемо свої вподобайки, залишаємо коментарі під кожним з наших відео. Ось такий у нас був навіс, я вже не раз в своїх відео його показував. Звільнили знизу вже все. Тумбу перенесли вон сюди, ближче до літньої кухні нашої, де в нас холодильник і інвентар. А біля душової, як я і показував, цей навіс був господарський такий. Там в куточку дрова у нас за душовою були. Пам'ятає хто. Тут звільняємо. Цей компост приберемо. Бочка для спалювання сміття. Також прибирається. Тут вже буде чисто. Відслужив він нам, ну, як мінімум, років 15 точно цей навіс. Тут він був в два етапи будований. Спочатку такий був навіс отут, потім далі наращувався. І от я зараз його буду це все розбирати. Він вже приготувався, навіть вже декілька листів шифера зняв. І поки що складую весь хлам отут, а той шифер, який ще пригодиться, ціленький шифер більш-менш, отам складую. Ось. Отак от звідси виглядає. І буду поетапно потрошку знімати, як я розбираю. Зараз от ту шиферину ще треба зняти, розібрати цей край. Той навіс тримається там потужно ще більш-менш. І оце все туди до душової, оце все буду розбирати, формувати тут кучу. І тут буде новий навіс, більш довгий такий і компактніший. Так, поки що ставлю тут на капоті авто. І будемо поетапно вас інформувати. Так що не переключаємося. Мастер-клас на дачі триває. Так, друзі, трошки порозбиралося. Ось, бачите, вже півкозирка нема. Тут це все зняв, шифера вже там зверху немає. Так, зверху трошки покажу. О, отак уже я розбираю потрошку. Це все буде розбиратися, оце. Цю стінку розбираємо тут. Отак, далі відійду. Цю кучу трошки хочу посунути, відібрати от сюди, підкидати. Тут буде як мінімум дві ямки під стовпчики. Стовпчики вже на даху там чекають своєї черги, точніше на горищі там. Так, оце все розбирається повністю і від забора трошки укріпимо забор сусідський. Точніше не сусідський, а наш спільний. Так, ну дровничок там залишиться поки що, ми вирішили. Оце все розберу, будемо по-новому замащувати. Ну і тут, звісно, буде все. Поки що планую на 4 стовпчика цей навіс. А там далі побачимо. О, отак от поки що виглядає. Далі буде щось цікаве, буду включатися і далі показувати вам. Так, друзі, ось так вже виглядає. Тут все розібрано. Так. Звідси отак все виглядає. О, скільки дошок. Вийшло ще стройматеріалу буде. Це все таке спалиться. Такий хлам, трухлявщина така. Оце все. А там виберу десь щось. Ще залишиться. Ось. І тут, згодом тут буде новий навіс. Ця куча, як я і казав, постараюсь її трошки сюди поки що подвинути, щоб була змога тут пару стовпчиків підготувати ямки, щоб потім бетонірувати, забетонірувати стовпчики. Потім там два стовпчики. І буде ось такі десь, ну, в півтора, як мінімум в півтора рази більше, чим був навіс.
якщо цей навіс був десь от до цієї кучі отак от, то цей десь навіс буде от на метр, а то й на півтора метра довший і трошки ширший. Цей був десь 2,30, а буде 2,80 десь до 3 метрів ширшки і до 4 метрів в довжину буде. Щоб і по краю там і дровнічок подовжити, дрівник для дрів. Сюди якийсь інвентар ще буде складуватись. І навіть трошки машина буде заїжджати передок, щоб не перегрівався. Одним словом, поетапно все будемо інформувати всіх. Фух, так нарозбирався, що вже язик заплітається. От така поки що картина. Продовжуємо наші дачні маневри. А тим часом, друзі, ми вже на наші томати, дивіться, зробили яку красоту. Зараз отсюда так познімаю трошки. Так. Дивіться. По-перше, стовпчики набили вже наперед, бо вже ось-ось-ось вже і потрошку підв'язувати прийдеться. А по-друге, ось такий балаган, не балаган, а шатер зробили. Тут трошки я натягнув, задіяв виноградниці, ці три стовпчики, туди. Де огірки, і вийшло такий шатер або балаган. Навіс, одним словом. Такий навіс чудовий. Тут огірки вже повилазили. Тут ще буде отак накрито від сонця денного. І ось так у нас виходить. Трошки тут, правда, не зачіпляє, але нічого, щось придумаємо тут. О, такий. Затишок. Я його назвав навіс затишок. Там був парус ті года, і він буде, а тут затишок. Ну, а ці... Тички, патички, дивіться, уже цвіт пускає. Яблонька тикнув у землю. Патички. А вони мало того, що були листя, так а на цьому ще й цвіт пускає. О, це буде ще екземплярчики на висадку. Уже як мінімум усе раз, два, три. Ті поки не пускають, хоча ось о є і на цій. Вона догори ногами, понятно. А ці я правильно тикнув, ці? Одним словом, цікаво, ну, постежимо і за цим явищем природи. Так що такі у нас тут зміни, потроху працюємо. Ну і звісно дощик. Робимо дощик.
Дожик – це сама обов'язкова процедура. І тут трішечки пополиваємо. Пити хоче все, така спека стоїть, що капець. Дощів навіть і на майбутнє не передбачається. Так що поливаємо майже щодня. Отак і проходять будні, а іноді й вихідні. Сьогодні, до речі, у нас 30 травня, передостанній день весни. Так, друзі, ну і що стосується нашої картоплі, а точніше обробки боротьби з колорадським жуком, я минулого разу в минулому відео обіцяв, покажу результати роботи чи не результати. Одним словом, дивимося, що ми маємо. Бачимо, під кущиками є мертві жуки. І тут ось загоряє вже на сонечці. Ось молоденький кущик, а біля нього загоряє вже. Так, дивимося далі. Ось, дивіться, лежить ще один, тут з цього боку ще один, ось його лежить рядишком, красавчик, але ж і на кущиках сидять ще також, вже не так багато, ось, дивіться, красавела сидить, значить, сьогодні будемо знову травити. Зараз ще трошки пару рядочків пройдусь, подивлюсь наслідки обробки. Тут не видать жодного, ніякого. Ось тут мертвий лежить під кущиком. Так, це наслідки і результати минулого опирскування. Так, ідемо далі. Ще пару кущиків пройдемося. Тут наче ні живих, ні мертвих не видно. Ага, ось о, уже догорає. Лежить ще один. Так. І так ще пройдусь трошки. І по-любому сьогодні будемо обробляти, пирскати знову. Так що, ось о, видно, з минулого разу вже дольожує своє, спинку наставив. Так що, щоб зовсім не діяв цей препарат, не буду називати його, бо я не маю права його рекламувати, так ні, ось о, двоє розляглися. Так що є результат. Результат бачимо, результат є, але ж і живі лазять також. Навіть я зустрічав, що в деяких місцях уже ікринки накладує. Скотиняка така. Ось видно. І тут результати дії минулого опирскування.
Бачите, так? Ось вони загоряють. Так, друзі, ну, сьогодні, значить, буде ще один удар по... О, ось бачите, я ж казав, що є і живі. Живі – це вже десь занесло свіжачок. Сьогодні будемо обробляти і цих живі. Ось, бачите, весь у роботі. Навіть на мене не звертає уваги. Весь у роботі працює. Оце їх будемо сьогодні обробляти. Будемо все це обробляти ще і ще і ще. Шановні любі друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі «Мастер-клас на дачі». Це відео буде присвячене 11-му візиту на мою дачу. Звісно, всі, хто вже давно дивиться мій YouTube-канал, знають, що на дачу я їду не так відпочивати, як працювати. І, як всі знають, дуже часто це дуже важко працювати. Тому я одразу ж скажу, що про відпочинок поки що я тільки мрію. Лише зробив такий коротенький вступ для того, щоб нагадати вам, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал. Чекаю від вас підтримки, посильної підтримки, звісно, не грошима, а іменно підписка, вподобайка і комент. Комент ваш довгоочікуваний комент. Так що, друзі, я вирушаю в дорогу і дивіться це відео про 11-й візит, який відбувся з 12 по 15 червня. Дякую. Друзі, привіт всім. Приїхали ми на дачу цього разу 12 червня, в понеділок. Також і 13-го у вівторок було дуже холодно, не було бажання навіть і знімати. А сьогодні вже 14-те, середа, ми третій день на дачі. Вирішив покосити кругом нашої дачі, ось так. Цілком покажу нашу ділянку дачну. І ось я знизу вирішив почати обкошувати. З самого низу, от туди до рога, де ми завертаємо. І там основна вулиця у нас, де вже в'їзні ворота на нашу дачу. А тут просто є у нас така маленька каліточка. Ось тут. Калітка, тут щиток, електрощиток, я зразу під'єднався і обкошую. Так що будемо косити. Та-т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 а
хочеться. Щось трошки не хоче. Попробую інше свердло. Пробуємо інше сверло. Шановні, з таким превеликим нажимом, просто я не знаю, як це навіть сказати. Одне єдине, що я можу сказати вам, оце я взяв набір отаких свердл. Зазвичай я не рекламую і не антирекламую. А оце от безподобство. Оце. Я навіть не буду вголос називати цю фірму. Хвирму, я би сказав так би, по-нашому. Вибачаю за мій діалект Поліщук. Я кажу як Поліщук. У нас у Поліщуків свій діалект, але оце ганьба. Це уже третє свердло лопається, димить. Просто і написано профі, зеніт профі, свердла по металу. Оказується, зеніт, ну я вже сказав, вибачте, просто емоції, я вже другий день користуюсь оце цими свердлами. Не купляйте зеніта. Зеніт персона нон грато, так би скажем по-італіянськи. Третє свердло трьох калібрів різних перепробував. Це просто жахи. Ну, буду мучитися далі, а завтра вже повертаюся з дачі у місто. Уже навіть нема емоцій і слів, уже одна слина валить. Так що, друзі, допіляю вже сьогодні якось, точніше, досвердлю, вже ж почав. Я вже хитрю трошки, з хитринкою. Беру спочатку маленьким свірлишком роблю тонюсіньку дюрочку, потім більше, більше, більше і доходжу до того діаметра, який мені потрібен. Так що вибачайте за мій поліський говор, ну вже емоції через край. Отак ми балакаємо заздалегідь, коли вже нервів не вистачає, то зазвичай отак ми балакаємо. Да, у нас кажуть, не розмовляємо, ну і не розговарюємо. Ми просто балакаємо. Так що, вибачай за мій суржик поліщуцький. Намагаюсь далі досверлити. Оце я, бачите, от таким тонюсіньким ось висвірлюється нібито нормально, так? А потім я все більше, більше, он тут навіть видно, як я з яким надмірним зусиллям це все роблю. Оце такі жахи. Буду далі. Будемо пробувати далі.
О. Уже два. Два вже получилось. Два. Ще два. І ці чотири. І на сьогодні це мені задача. Я відмучив. Два стовпчика вчора так само. Мучився. Так що ще трошки мороки і мук. Треба робити і перекури. Перекури треба робити. Бо чую, вже аж горить сверло. Не повинно давати такий, знаєте, цей запах, коли ти свердлиш класним, високоякісним свердлом. Воно повинно, да, десь можливо, ну, це дуже м'який метал. Розумієте, оці уголки, не уголки, профіля, оці профіля стовпчики. Вони дуже м'який метал. Я провіряв. Пилкою, ось о, беру пилку, звичайною пилкою. Перепилюю, оце ж я позапилював, позагинав, оце все вручну. Ніякої не болгарка, бо болгарка у мене рвуться круги. Болгарка щось у мене рве трошки. Б'є, видно, не за... не відцентровує круг, прижимаючи. Уже діаметр не той, стара дуже болгарка, треба міняти болгарку. Одним словом, я вручну все зробив, запіляв, дуже м'який метал. Пилиться пилкою по металу дуже просто. Так що я точно знаю, що він м'який. А от сверло, любе більш-менш середнього і вищої якості металу, іменно класу по металу, повинно робити все нормально. По крайній мірі, справлятися цим. У мене вже поламалося, я вон там повикидував вже три сверла. Я вже казав, ну я вже емоції через край, я вирішив вже поділитися з вами оцею такою проблемою. Так що оцей зеніт, так би його перетак, хай їм... сверлять ті, хто його зробив, чесно. Це вже вибачає за емоції. Так що отак от я, оце зараз тонюсіньким таким, бачите, сверлю. Потім переставляю чуть більше, і це вже третя буде по діаметру. Починав я он таким, зовсім тонюсіньким. П'ятерочка, сімерочка і дев'яточка. От якраз на 9 мені потрібно. 9, щоб потім кріпити балки, бруски на ці, і отам, де я знімав у мене в дворі, ми розбираємо, уже майже розібрав я, он, навіс, в минулих відео я показував, ось, оцей навіс розібраний, я розбираю, і отут буде новий, оце ж стовпчики якраз, от сюди я готую стовпчики, от, будуть стовпчики. Отак виглядає зверху подвір'я. Ось, тут трошки навели порядок. Ну, ще тут до порядка далеко. Це прибереться все. Стіни буду закінчувати. Пол треба зробити. Ну, і потім уже це все закінчується. Вимили стекла сьогодні з мамулею. Аж красотень. Світліше в хаті стало, як то кажуть. Ну, це ще хатою важко назвати, це другий поверх. Уже скільки років я ніяк, то батько починав його робити, це зараз я сам, батька нема давно. То я вже пообіцяв, як то кажуть,
що я тут все закінчу. От і тягну лямку. Я радий, що я зв'язався з цією справою. Мені це подобається. Але ж проблема в коштах і у вільному часі. Найбільша проблема. Не вистачає часу, як завжди. Трошки ще ж намагаюсь працювати у місті. Але моя мрія залишитись жити тут. Тут моя душа. От в цих стінах моя душа. Так що я поступово буду тут, як то кажуть, окапуватися. Вибачайте за мій поліський суржик. Буду окапуватися тут і намагатися мешкати іменно тут. Я вже узнавав, тут навіть нам можна і прописку оформлювати. Так що вболіваємо разом. Тому я й кажу, друзі, пишіть, кажіть любі поради. Як оце з цими свердлами поступати? Як вообще з цими круги? Круг беру, ну правда, дешеві круги беру для розрізки метала. По 45, по 50 гривень. Круг з'їдається моментально. 2-3 стовпчика розрізав, отак, раз-два, і все. Круг лисий, вищерблений, вищерблені. Коротше, я не знаю, що робити. То я вже 2 стовпчика цих допилював вручну, пилкою. Просто я показував, дідовською пилкою ще. Отак от. Так що жду ваші поради, пишіть активніше, давайте, друзі. Можливо, в когось є щось, буду дуже вдячний вам. Не забувайте підписуватися, а я сверлю далі. А що робити? Буду далі сверлити. Не повинно так бути. Дим іде, диміра валить вовсю, капець. Ну, все, трошки розширив, ще одним сверлом пройдусь, і на сьогодні все. Ще трошки городини зніму, я обіцяв. Дивіться, хоч оце, після оцих нервів всіх, оце радує око. Дивіться, друзі, видно, я надіюсь, видно, так? Дивіться, яка красота. Картошечка рядочками. Дивіться. Хоч де-де, но тут у нас є чим і трошки поділитися і порадіти з вами разом. Дивіться. І навіть отам уже морковка, морквичка посходила по чуть-чуть. Ми вже третій раз пересівали. Так що тут хоч у нас порядок. Трохи сонце вже на цю сторону, то. Але ж я бачу, трошки видно, так вам? Ага, да. Трошки видно. Ну, отак от. Бо я думав, знизу так я не покажу, а зверху краще видно. Чесночок уже от-от-от вже ще 2-3 недільки і вже буде такий. Уже трошки намагаємося висмикувати, такий він білесенький, молодесенький, там такі головки зав'язуються вже гарненькі. Капусточка поки тьху-тьху-тьху. Ось так, капусточка тут трошки. А картопелька, вдало покропили її від жука і стоїть поки як гвіздочки. Звиняюсь за мій поліський суржик. Перчик там ото, в три рядочка, отак от. Думаю, також вам трошки видно. Ну і там трошки томатів у нас, он там. Кабачки тут. Трошки захворіла у нас абрикос. Оця от. Надіюсь, видно трошки. Я її підчикрижив, бо дуже щось таке напало, ну... Обробив оце все, що залишилось, і вона все одно у нас перемерзла, і
Я думаю, що вона все одно не буде давати плодів у цьому сезоні. І я вирішив її підчикрижити. От це у нас був уже, якщо я не помиляюсь, 11-й візит. 4 дня. Ну, понеділок, вівторок, середа і в четвер до обіда. І все. Я вже не витримую. Вже тут і на нервах трохи. І та й так замучились. І поливати. Зараз ось через півгодини тут закругляюсь уже я на горищі. Я кажу по-нашому, по-поліщуцьки. Горище. Поки це ще горище для мене. Приведу до ладу, буде, можливо, і мансандра. Тоді я вже буду круто по-європейськи називати. Мансандра. Поки що це для мене горище. Тут полусклад, полумайстерня у мене і так далі. Так що, вибачаюсь за мій французький тепер уже. Друзі, чекаю ваших порад найбільше. Ну і не забувайте підписуватися, розказувати друзям, знайомим, близьким, родичам, сусідам про наш канал. Можливо, мене вже хтось дивиться із наших посільчан, як то кажуть, з нашого хутору тут, Озірнянського. З задоволенням радий був би почути від вас слова. Так що завжди радий допомогти тут. Всі знають, що якщо треба допомога, я тут до 2-3 дня, як мінімум, тут на тиждень, влітку. Ну, взимку поки що опалення нема, то взимку намагаємося якось мешкати трошки в місті. Ну, це тимчасово. Скоро і ми це виправимо, і все буде Україна. Так що, друзі, до скорих зустрічів. Не скучати. Па-па всім. Удачі.
Друзі, всім привіт! Ми на каналі «Мастер-клас на дачі». Все, остаточно розібрав і цей козирьок. Тут такий був навісік. Перед цим, хто бачив минуле відео, отут розібрав все. Отака площадка у мене вийшла. Дві ямки вже жахнув. Дві ямки по 90 сантиметрів. Стовпчики заготовив, позагинав уже зверху, теж дивіться минуле відео. Поки що оці стартові, початкові два стовпчика, десь приблизно 2,20 між ними, 2,20. Заготовив вон товста доска, четвірочка, 4. Точніше, сороковка, вибачаюсь. Сороковочка, доска, якраз зараз буду отак скріплять. Два стовпчика, дошка. Тут будуть далі два стовпчика, дошка. І тут іще раз. Два стовпчика, дошка. Ця поступова ця куча щебня гравію отсіву піде на заливку, на отмостку. Піде. Тут буде, я планую, 6 стовпчиків, 3 по 2. А потім вздовж балка лягає, одна, друга, можливо, і третя. І обрішітка по балці вже буде йти під шифер. Уже там я планками вирівняю зверху трошки. Так що це розібрав, вже перші дві ямки готові. Тут так трошки зложилося. Потім треба його десь до діла краще скласти, розібрати, можливо, теж десь пригодиться оце от розібрані ці дошки, знадобляться по-любому. І все це колись десь на господарстві буде під рукою. Так що оце починаю вже капітально будувати цей навіс. Так названий. Планую так, як я і сказав, 2,30 по шиферу поверху, по криші, буде 2,30, 2,35. А від стовпчика до стовпчика десь 2,20, 2,25. Між стовпчиками отак буде поперек. А вздовж 4, 4,20. Ось, коротше, відсюди. І ось майже до цього стовпчика, от до цього. Оце буде навіс. А був він, оце до кучі, не більш. Отак він був. Тобто більш ніж в півтора рази, майже в два рази буде, по площі буде в два рази більше. Два, грубо говоря, 2,30, 2,40 на 4,20. Якщо по шиферу, по самій криші, по перекриттю зверху. Його задача цього навісу – скласти вже гарно дрова, ті, скласти, там он у нас дрова, кругом дрова і там дрова, і ще непорізаних багато, непорублених дров, скласти дрова тут, зробити пару шкафчиків, пару тумб таких стілажів туди, теж десь щось таке, що он під рукою різні такі дошки поскладати там все, щоб тут було все на повітрі. Та й такий буде господарський навіс. Та вже й цю кучу трошки раз цього самого. Десь її тут скомпонувати вже біля навісу. І вже спланувати подвір'я якось трошки вже так. Оце такі плани поки що. Так що буду ще процес сам старатися знімати. Не хочу відволікатися. Так що не переключайтесь. Далі буде. Так, а тут у нас був, хто пам'ятає, часник. Прибрали весь часник. І засадили кабачки. Тут кабачки і отут кабачки. Все. Щоб земля не гуляла, до осені ще встигнуть кабачки вирости. Буду тримати вас в курсі. Цибуля вже лягає. Цибулю потроху вибірково
вилучаємо з землі. Вибірково, бачите, де ще зелененька залишається, дозріває. І тут дозріває. Це та, що була на літо посаджена. А ту, що вже пересихає, ми вилучаємо. Так, далі, подивившись, що гарно зав'язується наша Лідія, по-перше. Наш виноград Лідія, так? Дивіться, непогані грона формуються. Дивіться. Досить непогано, я вам скажу. Ми вирішили обробити, як бачите, ось по листкам видно, обробити фунгіцид профілактичної та лікувальної дії проти фітофторозу, проти борошнистої роси і мільдію. Я спеціально не показую марки, щоб це не було рекламою. Я нікого не рекламую. Одним словом, що цей препарат дозволений навіть коли йде зрілість плода і можна навіть цвиркати без обмежень, так скажемо. Ось, і ми вирішили обробити. Ну, по-перше, я вже сказав, нашу Лідію, яка зав'язалась, бачите, як гарно. Ось. А по-друге, ще у нас тут є з цього боку. Отакий сорт винограду, я не пам'ятаю, як він зветься. Може, хто підскаже з вас. От така в нього форма. Не пам'ятаю, чи якісь дамські пальчики, чи ще щось. Оце така форма винограду. Ось, видно, що оброблено цим засобом. Обробили. І хай родить на здоров'ячко. Також трошки по томатам трошки процвиркали тим самим засобом. Огірочки вже підіймаються, цвітуть. Перчик зацвітає. Тут у нас також томатний такий садочок. А це огірочки. Така халабуда. Шатер. Баклажани, слабенько щось. Салатик. І тут ще трошки помідорів. Все, полуниця вже відходить, вуса пускає. Ми її прикопуємо потрошку там. Картопля доцвітає вже. Картопля, капуста, жере її щось.
піджирає щось її. І цвиркали, і пирскали вже все. Кобачки тут уже чималі. Але поки що зав'язується слабо. Ось. Перші екземпляри вже пішли. Ну і тут трошки томатів у нас. Так, і тут ще посадили трошки чорної редьки. Вперше хочемо попробувати. Ще я не пробував ні разу. В смислі не куштувати, а в плані посадки. Посадити вперше. Оце чорна редька. Кажуть, дуже корисна, хто страждає шлунковими захворюваннями, жовчним міхурем. То я вирішив, як багато років страждаю гастритом, дуоденітом, холециститом, це чорна редька, каже один із спеціалістів наших всесвітньо відомих, найкращий засіб. Можливо, хто що чув з цього приводу, пишіть. Вдячний за будь-яку інформацію. От такі у нас на сьогодні справи. Сьогодні у нас 5 липня. Кавунчик прив'язався, десь взявся тут. Вуса пускає вже кавунчик. Ну і тут у нас трошки огірочків, трошки томатів. Томати вже натякають, що вже скоро. Оце повирізали чесник і бодилля з чеснику. Пір'ячко піде замість мульчі. Замульчируємо все, що можна. От такі, такі у нас справи. А також триває ще моє тут будівництво цього навісу. Забетонував два стовпчики. Нібито вийшло рівно. Щоб трошки дрівник розгрузити уже цей, як я вже в минулих відео писав, що я потрошку, відповідно до фінансових спроможностей, будую цей навіс. Поки що перші два стовпчики вже в землі забетоновані. Зацементовані. Стоять. Як застигне вже повністю, з понеділка вже з наступного зніму планку, буду підрівнювати. Оці всі справи вирівнювати буду і кріпити вже остаточно несучу головну балку. Далі слідкуйте, не переключайтесь, будемо тримати вас в курсі. Отакі от у нас справи. Пишіть, як у вас врожаї, як справи на дачах, на присадибних дільницях. Дуже цікава люба інформація, яка стосується саду, городу, дач, будівництва на дачах, на селі. Пишіть завжди, завжди ради читати ваші коменти.
Ще тут трошки докопати ямки. І буду далі бетонувати стовпчики. Ну що, шановні друзі, а зараз я вважаю, що наша автівка заслужила свято, і ми робимо їй свято. Справжнє свято в літню спеку зробимо нашій любій автівочці, яка, я ж кажу, заслужила таке свято більше, ніж хто. Наша трудівниця, що возить нас на дачу, повимиваємо їй все. І зараз швидко протираємо. Зараз на сонечці висохне швидко. Оп. Привіт, як і казав, уже буду робити каркас зверху, ось о. Бачите, тут балки крию. Ось тут уже готовлю перекриття. Всі 6 стовпчиків землі. Тут видно. І тут все, готую перекриття. Поки що зламався шуруповерт. Без шуруповерта нічого не можу робити. Буду купляти новий. І далі будівництво триває.
Ось так з іншої сторони виглядає поки що. З того, що було під рукою, з того і будую. Що вийде, обов'язково покажу. Друзі, привіт всім! На каналі Мастер-клас на дачі. Як і обіцяв, коли є чим звітувати і певні результати, знімаю, показую, що вже зроблено по моєму навісу. Одним словом, зроблені всі крокви. Їх вийшло на 4 метри 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук, три з яких опорні, основні, несучі. Раз, два, три. А між ними проміжні. Споміжні, я б так їх назвав правильно. Ще планую дозакріпити уголками тут для стійкості крокви, щоб вона не грала. Отут уголки будуть, уголочки. Да, буде стійкість крокви. І далі наступний етап. Буду крити об решітку десь 5-7 дошок. Обрешітка криється і поверх на обрешітку шифер. Звичайний шифер. Все дуже просто, дуже бюджетно і буде надійно. Впевнений, ця конструкція буде тримати. І тиск снігу, і вітровий натиск витримає. Так що, такий коротенький звіт по моєму навісу. Можливо, у кого якісь будуть підказки, зауваження, пишіть, радий любим коментам буду від вас. Коментуйте мій навіс. Ну, і завжди не забувайте про вподобайки. Хто ще не підписаний на канал Мастер-клас на дачі, підписуйтесь. Дуже цікаво буде обмін інформації з усіма вами. Гарних врожаїв вам, успіхів на дачних будівлях. І до скорих зустрічей. Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. Робота рухається, як обіцяв. Наступний крок мій. По крок вам кладу планку таку. Ну, можна навіть сказати не планку, а дошку. 25 мм товщина, 100 мм ширина, по 4,5 метра. Ось таке виходить у нас відстань між дошками, приблизно 27-28 сантиметрів. Ось тут, оця відстань. І всього їх 7 штук. На 2 метра 15 сантиметрів. Це ширина всього навісу, виходить. Ширина всього навісу, ось так. 2,15, 2,17. Отже, десь виходить по 27, може 27,5 сантиметрів між дошками. Цікавився. Здається, що цього вистачить. Ось такий буде так званий шах між дошками. Ну і вже по цій обрешітці потім будемо стелити шифер. Ось така конструкція.
немудрена. Ось так що, друзі, робота робиться, дошка кладеться, сушка сушиться. Сонце сьогодні таке, що за півдня може один бік піджаритись, на інший бік перевернемо ще півдня і все. І сушка готова. Так що сушка сушиться, дошки кладуться, робота робиться. Буду при нагоді інформувати вас далі. Фух, така спека, що її язик заплітається. Ось така незамисловата виходить у нас конструкція, такий навіс. Все це ще буде обшиватися, вітрова доска навіть я планую тут зашивати, оце з попереду все. Далі там будуть оці всі нижні перегородки, ось так будуть. Це буде одне полуприміщення, це буде друге полуприміщення. Відсів цей з щебнем, з дрібним щебнем, розсіється тут по двору. Так що потроху будемо дуже повільно, але впевнено йти до нашої цілі. Дякую за перегляди, за лайки і коменти. До зустрічі, друзі, у наступній серії. Ну що ж, друзі, вітаю всіх на нашій дачі. Нарешті я постелив вже весь шифер. Як бачите, здалеку починаю знімати. Всі до краю вже листи уложив чи постелив. З гарним таким нахльостом, з запасом, тому що причина саме головна в тому, що шифер старенький, у дірочках весь. І я намагався робити як мінімум 2-3 хвилі нахльост. От бачите, тут 3 хвилі, тут 2, тут також 2-2,5, тут 2, мінімум 2 хвилі. І вже оцю половину почав закріпляти. Ось тут видно. Де на золоті саморізи, на жовті я маю на увазі, де на цвяхи шиферні. Тут ще не кріпив, зараз полізу спеціальним пером, буду свердлити. Ось такий 8 мм свердло по плитці, по бетону, по склу, от таке свердло. Також заготував ось просто цвяхи від, точніше для шиферу. Цвяхи для шиферу ще й з резиновою такою прокладкою і жовті саморізи. Тобто буду комбінувати і закріпляти. Ну і далі другий етап буде от так, як тут шиферина стоїть. Це жесть буду прибирати, жестю зашивати ось цей простір тут. Щоб сюди сонце не било, щоб тут вже був затишок. Вентиляція для повітря залишиться лише ось тут, щоб дихало тут. Ну і це все буде полувідкрите. Напіввідкрите отут буде все. Так що ось такі плани на сьогодні. Цю кучу трошки посуну зараз за допомогою совкової лопати сюди. А дещо ось тут я вже почав планувати трошки відробітка масляна.
відпрацьоване масло піде під стовпчики. Зараз обкопую кругом стовпчики дерев'яні, всі три. Раз, два, три. І обливаю дуже так смачно відпрацьованим маслом, тобто автоолією. І оце основні на сьогодні задачі. Як все вийде, будемо дивитися далі. Так що не переключайтесь. Наша робота по дачному навісу триває. Ось, друзі, приблизно ось так. Це на той випадок, якщо ви прогавили спочатку, перед тим, як ставить стовпчик, пролить ямку, поставить стовпчик і ще обробить сам стовпчик відпрацьованим мастилом. А я трошки прогавив і вже тільки зараз у мене з'явилось оце відпрацьоване мастило. Я обкопав тільки що лопатою, обкопав і облив так гарненько, так смачненько. І воно зараз осідає, вже було під цей, уже десь почти сантиметр осіло. Осідає і я прикапаю і буду це все сплановувати гравієм. Ось, оце все буду піднімати трошки. Як я і казав, жестянку заберу і отак все далі буду виставляти шифером. Аж ото до того стовпчика. І від того стовпчика один оцей відрізочок, відстань оцю, теж загорожу. А тут буде вже відкрито, аж отак сюди. І заодно і куча похудає трошки. Ось оце таке. Зараз воно ще трошки сяде, ще хоча б на сантиметр півтора. І я буду присипати. Так, ну ось я вже почав виставляти шифер, так званий шиферний забор трошки. Воно навіть неозброєним оком видно, що трошки він лягає туди. Оце мене з'явилась така проблема по ходу. І я заздалегідь зачепив потужною такою проволокою, дротом таким потужним, це десь 0,4 дрит, і там, це біля цього стовпчика я зробив, так, отут, це ціле направлено. Потім ось тут от я планую, щоб разом із цим листом, отут стовпчик у нас від сусідів, так, так от я отут так само зачеплю потужним дротом, мабуть, ще потужніше, 0,6-0,8 візьму, і до цього стовпчика. І це підтягну стяжками, щоб трошки підрівняти забора сюди, на себе. Бо вже западає забор, а ще оце 4, вважаю, 4 повних листа шифера, це більше 100 кілограмів. Це десь 110 кілограмів, виходить. Низ я отак десь на 8-10 сантиметрів прикидую. Попередньо я зробив поглиблення, втопив його трошки, шифер, в ґрунт і прикидую гравієм отсюда. Це все зараз розпланую тут. І ось вже виходить така картина, потрошку вимальовується. Ось так от воно все. Трошки виглядає, але це не страшно. Я це завжди зможу підрізати. У мене спеціальний диск для фортуни є, для болгарки. Отак підріжу. Це зачищається, ми вже пробували. Зачищається, вон там вже відчистили. Зачистимо, отак от зачищається шифер. Старий шифер, беушний. Це все тут підлампіщиться, підтягнеться. Дровничок тут зробимо, такий дрова
перетягнемо хоч оті он дрова, що там лежать, перетягнемо сюди, виложимо це, як я казав, сплануємо, і буде все тут почти як у Данії. Жартую, звісно, но хотілося б, хоча б як в Данії. Ось, і таки вже трошки получає своє обличчя цей господарський навіс на дачі. Кришу я закріпив, де є, залишились дирки від старого шифера, це також БУшний шифер, вирішили пройтися герметиком, не допоможе герметик, якоюсь боксіткою, смолою якоюсь, позаливаємо дири. Отже, по ходу будемо цю проблему вирішувати. Може, бітумом зальємо, там побачимо. Може, в кого є якісь поради, як можна зароблювати, закупорювати оці дири. Дири у шифері. Зверху, знизу, може, тут підклеїть чимось і зверху залить якоюсь смолою. І все буде very good. Ось таке поки що у нас рухи такі по нашому навісу. Ось, ідуть. По роботі по навісу. Пишіть, радьте свої пропозиції, вносьте. Що тут ще можна придумати, як його можна укріпити. Буду радий вашим порадам. Звиняюсь за тавтологію. От таке от. Не переключаємось. Буду далі знімати, додавати ще кадри. Друзі, вітаю всіх на мастер-клас на дачі. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Нажимаємо вподобайки. Пишемо коментарі. Призиваю всіх бути активнішими, більш корисними для нашого каналу. Заздалегідь вдячний вам за це. Ось переніс, як я і обіцяв, всі дрова. Навіть по кольору видно, це були старі дрова. Ось. А це от додали ще такий шар дрів. Ось до туди навіть аж. І тепер отакий у нас запас дрів. Дрова не першої якості, звісно. Садові, звісно, трошки відходи від будівництва, нарізані планки, там різні таке тощо. І більшості своєї дрова – це фруктові дерева. Не більшості, а воно таке є. Горіх, абрикос, вишня, яблуня, трошки сливи там навіть є. Ось такий запас у нас. І наш, виходить, навіс вже служить. В зв'язку з тим, що у нас, ось бачите, ще не оброблено дерев'яний брус такий, я вирішив поритися в старих запасах фарби. Знайшов ще навіть більше, ніж 3 роки, темно-зелена фарба. Я до неї, а вона аж капає. Видно, в ті далекі часи було просто вирішено додати туди оліфи, і вона ж біжить, бачите? І я вирішив її в якості антисептика обробити ось ці дерев'яні конструкції мої, несучі. Насамперед, ось бачите, я вже почав фарбувати. Мені сподобалось, не то, що колір фарби сподобався, а те, що вона пропитує капітально. Ось тут перший стовпчик я вже обробив, бачите? Ось о. Обробив, пропитало добряче. Все. Ось так вийшов він. Так вона лягла, фарба, дивіться. Непогано. Треба ще раз пройдусь, там ще трошки залишилось, але спочатку ось то я вирішив перший стовпчик пройтися. Чому я кинувся до фарби? Думав, двері, щоб не відрізнялись, зеленою теж пофарбувати. І згадав, що була ще батьківська, залишилась фарба у мене тут зелена. Але вона відрізняється, це світло-зелена, а тут темно-зелена. І ще я бачу, у мене тут є трошки якісь залишки фарби.
Ось. Ще цю перевірю, але тут або коричнева, ось, суддя по потьокам, коричнева, або це червона. Одне з двох. Червона просто вигоріла. Або ж, ось, бачите, є такий потьок ще. Зараз з цією фарбою я буду розбиратися. Ось. Ну, тут було видно, що це зелена фарба. Але вона трошки, навіть ось видно, по кольору відрізняється зелений. Я так уже хотів, щоб все було трошки під один колір, але і так зайде, аби воно було корисно для дерева. Там, туди я показував, як я заливав відпрацьоване мастило автомобільне в корінь туди стовпа під кожною з трьох стовпів. А зараз отак ще оброблю. Буде мало, ще отроботаним мастилом промажу, щоб різні шкідники не шкодили нам і щоб збільшити ізнос цієї конструкції. От таким чином я пробую оцю от фарбу. Зараз я покажу, правда, одною рукою незручно, але я... Ось вона лягає непогано, але дуже вона марка, то я боюся телефон свій не замарати. То трошки покажу, як вона лягає вам. Ось, і таким чином я обробляю, навіть це не фарбую, я називаю правильно. Обробляю деревину, дерев'яний брус в даному випадку. Я вважаю, що це подовжить служіння цієї конструкції. Ось так, я вважаю, непогано лягає вона. Навіть не дивлячись на те, що вона така рідка. І також то, щоб стікало під самий корінь туди до нього. Під основу туди, хай стікає. Тут під низом особливо так ретельно прокрашу, промажу. Ось таким чином. О. Щоб ці шкідники, яких називають і шашлі, і дровосіки, не нашкодили нашій конструкції. І таким чином. Незручно знімати трохи. Таким чином я обробляю цю конструкцію. Ось такий вийшов, друзі, результат. Оп. Пройшлися так от. Все. Прокрасив цей стовпчик. Навіть вистачило, вон уже пуста банка. І на лицеву сторону цього стовпчика. А що залишилось у тій банці, піде на докраску вже тут. І тут навіть пройшовся. Бачите, як гарненько вийшло. Все два в одному. І дезінфекція, і естетика. Зовнішній вигляд. Все. Прокрашений стовпчик. Повністю один. І той дальній. Отой другий. Третій, точніше. А другий цей, центровий. Зараз повторюю оцей, як там написано, емаль. Зараз побачимо, що там за емаль у нас. Ось, друзі, получився такий колір. Можна назвати цей колір сірим. Сірий колір. Ось так от. О. Звідси такий получається. Заодно, я ж кажу, тут трошки зеленим намішалося, бо ще кісточка була у зеленій фарбі. Ось. Зато і центральний стовпчик тепер знешкоджений або
збережений від шкоди шкідників. О, зараз ще вимазюкаю, що там залишилось на дні. Трошки фарби. Все, у нас стовпчики будуть оброблені. Потім потрошку, поступово, оці всі балки, перемички, каркас, просто оці рейки, все пройдусь по можливості отут все прокрасити треба буде. Вже можливо якимось другим кольором. Головне, щоб воно перекривало трошки доступ шкідникам до дерев'яних конструкцій. Наша задача. Так що, друзі, покрашеними руками нагадую вам про вподобайки. Не забувайте підписуватись і розповідати про свої успіхи на дачі, на саду, в городі. До скорих зустрічей. Ну ось, друзі, ось такий фільм ви переглянули. Дуже важлива ваша думка, ваша оцінка. А також поділіться досвідом. Хто ще мав ось таке будівництво в себе на дачному участку? Хто побудував щось подібне? Може, якийсь міні-сарайчик, міні-навіс? У мене получився, як ви зрозуміли, не зовсім такий і міні. 4,20 на 2,15 – це не досить такий і міні-навіс. Хоча він вирішив, як ви зрозуміли, вирішив багато моїх таких проблем по зберіганню від дощів, від сонця і взагалі складуванню і зберіганню того чи іншого інструменту, інвентарю. Та навіть врожай, я там навіть скажу вам, що під цим навісом, уже цим роком, я встиг, покидаючи дачу, коли я уїжджав, я залишав декілька настилів під навісом цим і сухофрукти залишав. І вони доходили до кондиції. Так що, друзі, дуже корисна справа, я вважаю, ось цей господарський навіс. І, повторюсь, мені дуже цікава ваша думка. І давайте влаштуємо обмін досвідом. Призиваю вас до активності, запрошую до підтримки. Вподобаєчки, друзі, коментарі пишіть. А саме головне, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Мастер-клас на дачі». Це дуже важливо для мене і для нашого каналу в цілому. Дякую заздалегідь вам за всі ваші активні рухи і корисні дії у нас на каналі. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, неймовірних врожаїв, щастя, любові, добра. До зустрічі всім. Нам скорішої перемоги. Слава Україні і героям слава!